Черговий великий обмін полоненими вдалося провести. Особливо емоційний та справді особливий. З полону звільнено 108 українських жінок. 37 евакуйованих з Азовсталі, 11 офіцерів, 85 рядових та сержантів, 12 цивільних. Серед звільнених були дівчата, незаконно ув'язнені в ОРДЛО, які потрапили в полон ще до широкомасштабного вторгнення. Люди сиділи з 2019 року у псевдореспубліках. Занадто проукраїнську позицію, яка виражалася у перевезенні гуманітарки для дітей-сиріт, надумані шпигунство та тероризм. Це був перший цілковито жіночий обмін. У полоні перебували мами та доньки, на яких дуже чекали рідні. Зараз усі дівчата будуть проходити медичний огляд та реабілітацію.